Ви розумієте, на ту пору Росія не хотіла засвітити флот. Ви ж пам'ятаєте, зелені чоловічки були без опізнавальних знаків. Тобто їх треба було розстрілювати на місці, як невідомих осіб. Тому що Російка... Всі по-різному кажуть, там, Сенченко, Ільнур Ислямов. Хтось каже, що було 6 годин, 8 годин на ухвалення рішень, хтось каже 2-3 доби. На ваш погляд, скільки було можливості тоді? Було кілька діб. Ну, звичайно, так, тому що, пам'ятаєте, перші дні там ходили ці зелені чоловічки. Ну, тобто, я так розумів, що Росія пробувала, а яка ж буде реакція України? І коли вони побачили, що яка реакція, що реакції нуль, тоді вони далі нахабніли і так далі. А якби були відразу, ну це ж зрозуміло, що це був російський спецназ. Їх просто було кілька десятків покласти, просто розстріляти, як бандитів, розумієте? І все. І Росія була відносно, а то не ми, а то не наш. Ви знаєте, вони ж до своїх людей відносяться як до гірше, ніж до худоби.